А зараз розповім про цікаві факти про серіал «Чорнобиль». Чоловічий хор «Гомін» зі Львова спеціально на замовлення телеканалу HBO записав пісню із назвою «Вічна пам'ять». Трек прозвучав у фінальній п'ятій серії американського серіалу. Композицію записували у церкві. Цікаво, що хористи створили композицію всього лише за одну годину. Як розповів хормейстер Петро Швайковський, композитор серіалу «Чорнобиль» шукав саме українців, які могли б втілити його задум. Несподівано представник HBO натрапив на чоловічий колектив «Гомін» та одразу ж запропонував вокалістам долучитися до популярного проекту. За словами хормейстра, саундтрек записали за символічну оплату.